сегодняшнего запада. Це добра нагода не тільки допомогти територіальним громадам, але і добра можливість, нагода провести приховану презентацію нашого закладу вищої освіти. Всі ви бачите, в яких чудових умовах навчаються наші студенти. Що ж до тематики семінару тренінгу, то безусловно вона є цікавою, актуальною, і вона не може залишити мене байдужим як науковця, як представника фінансово-правової науки. Адже бюджетні відносини неможливі поза правилами.